У Мукачівській міській раді засідали члени виконавчого комітету. Одне з питань порядку денного – підняття цін у місті на ритуальні послуги. Піднялися тарифи, піднялися зарплати і економічно необґрунтовано були тарифи. З економічною доцільністю їх запропоновано до вашого розгляду. Прошу підтримати. На засіданні було затверджено новий склад архітектурно-містобудівної ради. Також на засіданні планували передати автомобіль на баланс ММКП «Мукачівводоканал». Про передачу автомобіля є недоцільним, оскільки в подальшому на ньому може бути накладена решта. Тому на звернення українського господарства вони просять нас передати їм автомобіль для забезпечення належної діяльності «Мукачівводоканалу». Просимо підтримати. Також говорили про встановлення опіки над дитиною, надання дозволу на зміну прізвища, погодження скасування паспортів, відкритих майданчиків та інше.